Віталій Коваль – капітан служби цивільного захисту. Працює рятувальником вже понад 5 років. Каже, ні разу не пожалкував, що вибрав таку професію. Я виїжджаю на якусь подію, вона починається в мене не тільки, коли я приїхав, а вона починається від вже сигналу тривоги в частині. І коли ми вже їдемо на ту чи іншу ситуацію, це будь-це ДТП чи будь-якась інша надзвичайна ситуація, вже я в собі, в голові планую якийсь вже наш план дій, як ми будемо що робити. Тому що коли ти приїжджаєш вже туди, коли ти бачиш, що вже трапилось, там немає на це часу, там треба діяти. І коли ти вже під'їжджаєш підготовленим, коли в тебе є якийсь вже, можна так сказати, якийсь черновичок з собою, і ти можеш вже щось координувати, так воно набагато якби легше працювати. Задоволений своєю роботою, а ще більше задоволений тим, що дійсно, коли ти виїжджаєш і вертаєшся з якихось виїздів, є там, я скажу, мої двері відкриваємо, де маленькі діти заперті, і батьки там чуть ли не на колінах моляють, прошують, щоб швидше відкрити, щоб дитину побачити. І коли ти дійсно, коли вже все закінчилося, виїзд, і ти виїжджаєш, тобі люди кажуть дякую, тоді от уже, я теж кажу, 5 років я працюю, то я вже починаю ці якби слова по-справжньому цінити, і коли вже, я кажу, вже ти от. По сьогоднішній день я не одного разу не пожалів, що я обрав цю професію. Під час навчання Віталій познайомився зі своєю дружиною, яка працює в прес-службі управління ДСНС України в Житомирській області. В Черкасах під час навчання познайомився зі своєю майбутньою дружиною. Дружина виявилася житомирянка, і так на такій, можна сказати, вже сімейній нараді було вирішено, що подальшим місцем проходження служби буде місто Житомир. І в 2014 році приїхали сюди на службу. Дружина також працює у нас в структурі, тільки в іншому відділі. Чоловіком ми в Черкасах, як вчилися. Ну, історія цікава. Спочатку ми не дуже були в гарних відносинах, але все з дружби переросло в кохання. А працюємо разом, ну, весело. Ну, як весело? Часто зустрічаємося на різних подіях. Сумую, коли там на сутках переживаю, звичайно, тому що якби моя робота більш пов'язана, як я як більш журналіст, я виїжджаю, знімаю, фотографую. Також страшно буває, особливо психічно, трохи важкувато. А за нього переживаю, тому що різне трапляється. І навіть ці ДТП можеш не знаєш, чого очікувати. Вибухне ця машина, він може поряд стояти. Хвилююсь і люблю. Подякували за мужність, сміливість та рішучість. До Дня рятівника в Управлінні Державної служби з надзвичайних ситуацій в Житомирській області відбулися урочисті заходи. Дякую вам за відданість справі, мужність, рішучість та сміливість. Переконаний, ваші знання, професійні навички, людяність та готовність завжди прийти на допомогу і надалі були спрямовані на достойне виконання відповідальних завдань в ім'я української держави. Присвоїти чергове спеціальне звання – вище на один ступінь від звання, передбаченого займаною штатною посадою, полковник служби цивільного захисту, підполковнику служби цивільного захисту Ващенку Сергію Олександровичу, начальнику чергового звільненого оперативного центру. Важко переоцінити вашу роботу, тому що вона надзвичайно потрібна нам. А побажати я вам хочу, щоб ви відточували свою майстерність лише на навчаннях і щоб у вас було поменше роботи. Нагородити подякою обласної державної адміністрації Богдан Людмилу Олегівну, фахівця відділу профілактичної роботи на особливо важливих об'єктах управління. Покладанням квітів до пам'ятника пожежним, які врятували світ, рятувальники вшанували своїх загиблих колег. Валентина Дорож, Дмитро Половинка, телеканал СК1.